На Україні, пам'ятаєте, виключали нам світло. Навмисне, ненавмисне, народ відгукнувся на це. Знову ж таки спробую донести вам цю думку. Уявімо собі, що їде ліфт, який потребує електроенергії, і тут світла не стало. Ще, напевно, у столиці парламент не знає, хто в державі українське світло вимикає. Лише як лампочка погасне в квартирі чи в хаті, то лунають по Україні слова матюкать. І жевріє в кожному домі у темряві свічка, та яку би там не біщик, чи була не біщка. У ліфт пхали звичайдушно вперті пасажири. Хто з бульдогом, хто з ровером. Сумками чотири. Стефан квапився додому на поверх дев'ятий. Бо наївся він горохи. Горох давав знати. Ще до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт, зненацька посеред дороги, Стефан стиснув, мов обручем. Свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром. Хтось віз оселедці, когось серце закололо, когось поперечці. Стефан думав, що попереді серце дурниця. Ось як бабахне зараз його дробівниця. А тут ще стара матріона на весь ліфт кричала. Зріяя дура за вітрєнка не галасовала. Стефан хотів її вдарити чи на пальці стати. Та боявся навіть слово з трьох літер сказати. А це тисне і розпирає, дує і помпує. Стефан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув, наче крана. І керовницею сильно притиснув Стефана. Стефан хоч був твердий з роду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно. І як далі бути? Стефан кричав, то пес! То пес! А пес вив! Аж клявся, що він же перед під'їздом відсалютувався. А як світло увімкнули, і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали. Тільки пес лишився. Це непристойно трохи виглядає, але нехай той про це знає, що струм вимикає. Як би він застряв у ліфті чи світив свічками, то може би не дражнився, що вечора з нами. Все!